Прем'єру комедії «Апельсини від Єви» за п'єсою італійського драматурга Альдо Ніколаї представлять актори облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького цієї суботи, 25 червня. Режисерка-постановниця, заслужена артистка України Лариса Курманова розповідає, що це твір камерний і прем'єра відбудеться у малій залі театру. Невже ви не розумієте, що ви систематично руйнуєте моє життя? А якщо ваше життя Джуліана? Я щаслива, що я вам його зруйнувала. Все, прощавайте. До Бруно, який сидить у в'язниці, прийшла Єва. За сценарієм вона зізнається Бруно у коханні, і вони стають коханцями. Але у Єви є чоловік, вона заміжня. Далі Бруно з в'язниці потрапляє до божевільні. Чудово розумію. Нам необхідно будь-що витягнути вас звідти. Після звільнення Бруно Єва зваблює його у його ж квартирі. Вони стають коханцями, і Єва за допомогою Бруно готує план вбивства свого чоловіка. Легкості тут, мені здається, в принципі немає по всій виставі, якщо враховувати долю персонажа, що з ним стається. Від знайомства до кохання, до відносин, через що він пройшов. І потім, чому він з ним здружився, чому він з ним товаришує, тому що в них багато спільного. І він йому почав співчувати. Роман каже, при підготовці ролі зіткнувся із певними складнощами. Складність була, напевно, найбільша. Це в сцені божевільні. Тому що потрібно зловити цей його не настрій, а стан. Коли Бруно приходить знайомитися з Маріо, тому що це він приходить до того чоловіка, якого він має якби в кінці вбити. Це вічний трикутник, вона розривається між двома чоловіками. Вона досить специфічна. Я поки що не буду просто розкривати всього, нехай глядач прийде і оцінить. Місце подій – одна і друга квартира, в'язниця, психіатрична лікарня, пляж. Протягом вистави звучить 17-та і 9-та симфонії Бетховена, розповідає режисерка-постановниця комедії, заслужена артистка України Лариса Курманова. Образ вистави «Апельсин» – це про що? Про вампірічну любов, яка не дає людині жити, яка душить цю людину, правильно? А такого не має бути. Треба мати повітря, треба жити. Кожна людина – це особистість. І коли інша особистість питається щось там нав'язати, то воно завжди закінчується не дуже добре. Прем'єра вистави відбудеться 25 червня о 18:00. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.